Всім привіт! Посол Росії у Вашингтоні Анатолій Антонов висловився про присудження нагороди «Міжнародна премія «Жінки за мужність» члену українського націоналістичного батальйону «Азов», заборонена в Росії терористична організація Юлії Паєвській з позивним «Тайра». У церемонії нагородження, яка пройшла в Білому домі, взяли участь держсекретар Ентоні Блінкен і перша леді Сполучених Штатів Америки Джилл Байден. Це ганьба. В голові не вкладається, що в стінах Білого дому можуть вшановувати нацистів, йдеться в заяві дипломата, яке було опубліковано на офіційному сайті посольства Росії в США. Антонов також зазначив, що американській владі відомо про людиноненависницьку ідеологію Нацбатальйону, члени якого активно використовують символіку гітлерівської Німеччини. За словами надзвичайного і повноважного посла Росії в США, 4 роки тому Конгрес США зажадав від держсекретаря включити Азов до переліку іноземних терористичних організацій. Виходить, що Сполучені Штати заради мети насолити Росії готові прославляти нацизм. Місцевим правлячим колам має бути соромно перед американськими і радянськими ветеранами, які ціною своїх життів звільняли світ від коричневої чуми, заявив Антонов. Раніше глава слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін під час робочої поїздки в Херсонську область провів оперативну нараду, темою якого стало розслідування злочинів українських націоналістів щодо мирного населення і російських військовослужбовців. Як зазначили у відомстві, слідство оглядатиме територію аеропорту в Маріуполі. Як стверджують очевидці, бойовики з українського націоналістичного батальйону «Азов» влаштували там камеру для тортур. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!